і вітання! П'ятниця, 9 червня на календарі. Ми разом розпочинаємо підбувати інформаційні підсумки останнього робочого дня цього тижня. У студії Ксенія Сіліна і просто зараз поговоримо про таке. Дороги, медицина, аналіз виконання та коригування програм, що діють на Херсонщині. Загалом 65 питань. Стільки запланували сьогодні розглянути депутати Херсонської обласної ради. Не лише гарно відпочити, а й обрати майбутню спеціальність. Вже 5 років у Херсоні працює літній професійно-орієнтаційний табір. Нині для дітей розробили унікальну квест-кімнату. Монастирські старці – образи святих та апостолів. У художньому музеї відкрито персональну виставку Єгора Толкунова. Нова експозиція є особливою. Вона відчиняє вікно у потаємну кімнату душі митця. Далі про це та інше детальніше. Відбулося пленарне засідання 13-ї сесії Херсонської обласної ради 7-го скликання. На порядку денному 65 питань, які стосуються ремонту доріг, медичної сфери, виконання та внесення змін до програм економічного, соціального та культурного розвитку Херсонщини. Про головні питання, що були розглянуті народними обранцями, розкажуть наші кореспонденти. Перед початком пленарного засідання в обласній раді кращих науковців нагородили почесними грамотами і подяками. Також відзначили й роботу провідних трудових колективів, зокрема театралів та спортсменів. Після урочистостей депутати почали працювати. Серед питань порядку денного, а їх було 65, розглянули звіт про виконання обласного бюджету за перший квартал поточного року. Внесли зміни до програми економічного, соціального та культурного розвитку Херсонщини та до обласної програми соціального захисту людей похилого віку, інвалідів та підтримки сім'ї. Народні обранці також проголосували за обласну програму виконання робіт з ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування на 2017-2018 роки. Головне, щоб на це були кошти. Ви бачили сьогодні голова виконуючого обов'язки голови департаменту, сказав одне, що кошти ми чекаємо. Як тільки будуть кошти, дороги будуть відремонтовані. І ми сьогодні прийняли рішення, щоб департамент звітував не щорічно, а щоквартально, і будемо доводити до громадськості, як відбувається ремонт доріг. Під час сесії депутати підтримали рішення про заснування Агенції регіонального розвитку Херсонської області. Голова обласної ради Владислав Мангер зазначив, таким чином обласна рада виконує розпорядження Кабінету міністрів України. На рівні Кабінету міністрів є таке розпорядження про створення агенції в кожному регіоні. Це перший крок про створення. Там це дуже велика плідна робота, тому ми сьогодні підтвердили участь в ній. Херсонська область стала першою в Україні, хто розробив регіональну цільову програму «Електронна охорона здоров'я» на 2017-2020 роки. Депутати проголосували за неї та за регіональну цільову програму запобігання та лікування серцево-судинних захворювань. Програма є унікальною та допоможе жителям Херсонщини своєчасно отримувати лікарську допомогу, якщо та знадобиться, не переводити захворювання в хронічне. Такий досвід від Херсонщини вже прагнуть набути й інші області. Я надзвичайно вдячний всім депутатам, всьому депутатському корпусу за те, що прийнята сьогодні вперше взагалі в Україні, і перше це наша Херсонська область, прийнята цільова наша програма по електронній медицині. Що це дає? Це дає саме зв'язок між нами з вами, тобто мешканцями, хворий чи не хворий, а просто мешканець зі своїм сімейним лікарем і своїм закладом, який бачить нашу всю історію хвороби, бачить наші всі повністю обстеження. Негаразди, ми не втрачаємо людину, а відтак ми не заводимо її до хронічних захворювань, до онкозахворювань і в тому сенсі і серцево-судинних захворювань, і багато чого іншого. Серед інших питань порядку денного – внесення змін до переліку об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області, відчуження яких планується здійснити в поточному році. Обговорили й подовження дії та укладання договорів оренди майна Херсонщини. Усі питання народні обранці розглянули за 3 години. Аліна Мокляк, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». Відбулися громадські слухання з обговорення рішень виконавчого комітету Херсонської міської ради про затвердження титульних списків капітального ремонту житлового фонду та ліфтового обладнання міської територіальної громади. Зібралися голови херсонських ОСББ, щоб прийняти резолюцію, яка б зробила процес включення будинків до титульних списків прозорим.
Житловий фонд Херсона зараз перебуває у доволі складному становищі, говорять голови правління ОСББ, які прийшли на громадські слухання. Адже капітальні ремонти у місті робили кілька десятків років тому. На даний час у Херсоні склалася ситуація, коли багато будинків потребують ремонту, але їх до титульних списків не включають. Громадськість вимагає, щоб процес фінансування з міського бюджету проходив незалежно від форми власності будинку. Кабинетом министром было разъяснение, что поскольку из тарифа исключен пункт капитальных ремонтов домов, то если в городе существует подобная программа, деньги должны выделяться исключительно на условиях софинансирования. То есть 100% на ремонт какого-то дома бюджетных денег. То есть граждане должны привлекаться, они должны понимать, что это их собственность и это все в их руках. А у нас на исполкоме, на сессии городского совета, было, то есть пункт о софинансировании был исключен. Есть четко прописаны критерии отбора домов на капитальный ремонт. Есть инспекция по ЖВУ, которая должна дефектный акт составлять и принимать. Это на сегодня отсутствует. И мы дошли до того, что некоторые дома у нас проходят капремонт два раза в год. Некоторые дома проходят капремонт крыши, им еще делают водопровод, тепло. А дома по 40, 50, 60 лет ни разу не попадают в титул. Вот для того, чтобы это все остановить, ОСББ, депутаты взяли список за 5 лет домов, которые ремонтировались, и провели свой, сделали свой график отбора. И вот сегодня хотят провести по этому поводу общественные слушания, согласно которых после вынести этот вопрос на сессию. На громадських слуханнях говорили і про те, що зараз виконавча влада порушує критерій включення до списків, що гроші можуть виділятися з міського бюджету на ремонт будівлі, де з минулого ремонту пройшло не менше 5 років. Зараз є такі будові, які ремонтують частіше, у той час, коли на інші протягом тривалого часу не виділяється жодного фінансування. Нету государственных денег. Есть деньги налогоплательщиков, и так как формируются титульные списки на ремонты, деньги налогоплательщиков, мы являемся все налогоплательщиками. И мы должны видеть прозрачно, как наши деньги расходуются, куда они идут, на какие виды ремонта, на какие дома, потому что непрозрачность порождает коррупцию. Головна вимога громадськості – зробити процес формування титульних списків капітального ремонту будинків міста прозорим, адже поки він є незрозумілим. На депутатських комісіях розглядають одні списки, на виконавчому комітеті – інші, а на голосування під час сесійного засідання виносяться треті. Тому активні херсонці хочуть створити робочу групу, яка проаналізує титульні списки, що вже затверджені на цей рік, та внесе зміни, якщо знайде там порушення чи невідповідності критеріям включення. Якщо там дійсно ми побачимо, що один і той же будинок багато років підряд ремонтується, то зробили покрівлю, тоді зроблять каналізацію, а деякі будинки взагалі в аварійному, на них ніякої уваги, то оця вже робоча група, в яку ведуть, я думаю, представники влади і громади, то вона внесе зміни до цих титульних списків. І також основне питання – це надалі прописати такі вже критерії, які задовольнять всіх наших громадян, і влада буде по ним все-таки працювати, і буде все гаразд. Протягом громадських слухань, на які прийшло 95 учасників, було озвучено проєкт резолюції та внесено в нього зміни. Через провокації, які відбулися в залі, завершення слухань дочекалися не всі. Тому резолюцію в результаті було прийнято 40 голосами. Тепер справа за владою. Міський голова Володимир Миколаєнко має видати розпорядження про створення робочої групи протягом 10 робочих днів з дати проведення слухань. Зважаючи на те, що резолюція має рекомендаційний характер, чи зможуть херсонці отримати рівні права у доступі до бюджетних коштів на ремонт своїх багатоквартирних будинків, залежить лише від доброї волі міського голови. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». Останній не завжди означає кінець. Здебільшого з цього слова бере початок новий виток подій і змін у житті. Принаймні для 130 випускників Береславського педагогічного коледжу асоціації з останнім дзвоником лише позитивні. Після 4 років навчання вони змінилися, збагатилися знаннями і зрештою отримають дипломи та почнуть працювати за спеціальністю. І головне, вони стали дорослими. Випускники на урочистій лінійці були головними героями, тож всі слова привітань і побажань цього дня лунали на їх адресу. Останній дзвоник. Кожен з нас, хто пройшов навчання від середньої до вищої ланки освіти, з нетерпінням чекають цієї миті.
Оволодівати знаннями – непроста штука. Адже, щоб стати фахівцем, треба не досипати ночей, в останню мить студіюючи підручники перед іспитом, переживати моменти дорослішання, коли складно і рідних немає поруч, а ще навчитися жити у колективі, радіти перемогам друзів і разом з ними долати труднощі самостійного студентського життя. І все обов'язково буде добре, бо ж поруч завжди наставники, викладачі, котрі не лише виставляють бали, а й допомагають кожному стати особистістю. Принаймні, у Бориславському педагогічному коледжі ці традиції закладені здавна, передаються з поколіннями. Додаються й нові, як от пісня від директора та викладачів для випускників, імпровізовані номери від студентів, аматорські сценки, веселі і цікаві концертні програми. Нашим славним випускникам я побажав би не гаяти час. Я знаю, що наш коледж, він славиться в Україні. Всі вищі навчальні заклади з задоволенням приймають наших випускників. Я знаю, що це майбутнє нашої країни. Я знаю, вони фахівці своєї справи. Тому я сподіваюся, що вони будуть втілювати в життя всі реформи, які зараз відбуваються в освіті. І ми не будемо зупинятися на цьому. Ми їх чекаємо. Зараз є програма «Людський капітал». Ми їх будемо чекати. З радістю приймемо на наші посади, які є у нас в районі на даний час. Рік навчальний, що завершився, в коледжі був насичений цікавими подіями. Студенти, особливо випускники, брали активну участь в різноманітних волонтерських заходах, виборювали перемоги на олімпіадах і спортивних змаганнях, долучалися до громадських заходів, що відбувалися не лише в районі, а й в області. Гордість коледжу – його студенти, колишні і нинішні випускники, ті, які не хочуть бути сірою масою, а прагнуть досягати висот. Кожен випуск запам'ятовується, бо кожен випуск – це сум і гордість. Ми відпускаємо таких чудових дітей, але ми радіємо, ми таких чудових вчителів і вихователів віддаємо Україні, українській освіті. Студентам, які сьогодні випускалися, я бажаю всього найкращого, легкої долі, творчого успіху, креативності, ентузіазму в роботі і тільки всього найкращого. Сьогодні вони щасливі. Мить, якої вони так довго чекали, зрештою настала. Мить дорослішання. Колишні студенти вступають у самостійне життя. Непросте і не завжди привітне. Проте їх нинішній настрій обов'язково стане запорукою успішності. Коледж мене навчив багато чому. Я стала любителем, можна так сказати. Я просто прийшла, така дівчина, нічого не знала, все боялася. А тут я вже справжня вчителька. Спогадів, напевно, неймовірно багато, і я буду згадувати коледж все своє життя, адже такі люди, які тут працюють. Маргарита Володимирівна, яка все це змогла, наскільки організувати, що спогадів просто залишиться дуже багато. І головне, що приємне. ВПК – це круто! Гарний, цікавий, достойний випуск, як і кожен Бориславського педагогічного коледжу. Сучасні справжні вчителі, які добре володіють сьогодні сучасними технологіями, іноземною мовою, інформатичними різними програмами. І випускаємо ми сьогодні приблизно десь 130 чоловік. Це і вчителі початкових класів, і вихователі дошкільних закладів, які заполонять терени Херсонщини і будуть радувати дитячі колективи, загальноосвітніх шкіл, дитячих садочків своїм вмінням, креативністю, звичайно, величезною любов'ю до дітей і бажанням працювати, творити на благо рідної держави Україна. Останній дзвоник – це лише закінчення навчального року. Попереду іспити і захист дипломів. Тож остаточне прощання випускників з навчальним закладом поки відкладається. Олена Проценко, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Не лише гарно відпочити, а й обрати майбутню спеціальність. Таку можливість мають херсонські школярі. Вже 5 років у місті працює літній професійно-орієнтаційний табір. Цьогоріч цікаві майстер-класи вже відвідали 300 хлопців та дівчат. Окрім цього, для дітей нині розробили унікальну квест-кімнату, як юні херсонці визначались з майбутньою професією, бачили і ми. Вони розділюються на команди та готові до старту. Квест-кімната має 3 сектори. Юні кухарі відчиняють скриньку та знайомляться з завданням. Повар, виконайте завдання і знайдіть 3 кодових числа. Перше, готуємо банкет. Виконайте сервіровку стола к обіду згідно схеми. Поки кухарі освоюються, медики вже увійшли у свої ролі. Нам потрібно зробити розмірення маленького мальчика. Поруч перукарі-початківці тренуються заплітати коси, поки що на тренажері. Зараз ми робимо плетемо косу, пробуємо поки що на цих вірьовках. Квест-кімната – гордість центру. Цьогоріч її запровадили вперше.
У цьому році ми спробували відкрити ігрову квест-кімнату, яка дає змогу дітям випробувати себе в професійній діяльності. І ті професії, які ми саме даємо, навчаємо у нашому центрі, ми включили в цю квест-кімнату. Після проходження квесту діти у захваті. Багато хто навіть визначився з майбутньою спеціальністю. Мне очень понравилось быть медиком. Мы искали ребенку лекарства, так, его вес взвешивали, рост, и мерили объем живота. Я, когда вырасту, я хочу стать медиком. У літньому таборі сьогодні для юних гостей приготували цікаве навчальне меню. Справжній ажіотаж традиційно на аквагримі. Кілька хвилин, досвідчені рухи майстра, і хлопці та дівчата уже у ролі казкових героїв. Лучше всего, конечно, они любят быть зайчиками, кошечками, бабочками, божьими коровками, а мальчики, конечно, бетменами и пауками. Поруч можна пройти і майстер-клас з виготовлення мила. Процес миловаріння цікавий та нескладний. Для этого мы пользуемся или основой мыльной, или просто обыкновенным детским мылом, которое разогревается на водяной бане при комнатной температуре и добавляются различные ингредиенты. Прикладні мистецтва сьогодні у тренді. Від розмаїття пропозицій розбігаються очі. Для дітей підготували 7 різних майстер-класів. Майстер-класи професійного спрямування – це майстер-клас виготовлення цукерок, майстер-клас виготовлення мила, вироби своїми руками. На сьогоднішній день ми показуємо закладки із фетру. Серед родзинок нині майстер-клас з оригамі. Так юні херсонці долучаються до року Японії в Україні. 20 простих рухів, досвідчений педагог поруч, із дитячих рук виходять перші в житті лелеки – символи країни сонця, яке сходить. Мені дуже подобалось робити журавля. Літній табір професій цьогоріч святкує 5-річчя. Організовують його щороку, і педагоги зізнаються – результати такої роботи вже є. Якщо дитина приходить у 10 клас 1 вересня, то, звісно, вона не 2 вересня вирішила, що вона стане юристом або дантистом. І чим раніше ми починаємо таку співпрацю з учнями і допомагаємо їм визначитися і своїм майбутнім, тим простіше зробити їм правильний вибір професії. Цьогоріч цікаві майстер-класи вже відвідали 300 школярів. Для тих, хто ще не встиг, час є. Табір працюватиме ще протягом 2 тижнів. Ксенія Сіліна, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». У Херсонській академії непреривної освіти обласної ради відбувся святковий захід, під час якого були підбиті підсумки та нагороджені переможці 4-го обласного конкурсу на кращий правовий захід, правові орієнтири та обласної літературно-краєзнавчої акції «Легенди Херсонщини». Обласний конкурс на кращий правовий захід, правові орієнтири та літературно-краєзнавчу акцію «Легенди Херсонщини» об'єднує спільна мета – сприяння вихованню активних громадян України з високими моральними якостями. Ми повинні поощряти дітей, виплачувати їм якісь премії, стипендії, організовувати якісь поїздки по нашій Херсонщині, для того, щоб вдохновляти їх на якісь нові розкази, на якісь нові мероприятия. До участі у конкурсі «Правові орієнтири» запрошені вчителі, вихователі, бібліотечні та соціальні працівники. Учасниками конкурсу розроблені та реалізовані креативні авторські заходи, акції, програми, мультимедійні проекти правової тематики. Ми будемо нагороджувати найкреативніших фахівців, які довели свою майстерність фахову саме у процесі участі у цьому конкурсі. Акція «Легенди Херсонщини» відбувалася в 2 етапи. Спочатку учасники повинні були вивчити літературні та фольклорні джерела про утворення населених пунктів, заселення рідного краю, його легендарних постатей, а потім створити власну легенду, казку або билину. Найбільше показує те, наскільки потрібен цей проєкт, це те, коли діти зустрічають тебе влітку на канікулах і питають, коли ж буде вже наступний конкурс. Тобто вони цим цікавляться, і це для нас найкраще визнання. Моя легенда про одне здання, яке знаходиться у нас в Херсоні, на криші якого сидять 4 ангела. І моя легенда була про те, як ці ангели там з'явилися і як вони закам'яніли. Тобто неземні істоти, які прилітають на нашу землю, вони
они каменеют, если их увидит человек. И так произошло, и таким образом все-таки и оказались ангелы на этом здании, на крыше. Я с первого класса ходила в литературную студию «Контур», чему я очень рада. Даже если настроения у меня не было, то я все равно старалась что-то написать. На розгляд журі було представлено 114 творчих робіт учасників акції майже з усіх районів Херсонської області. Переможці відзначені дипломами, грошовими винагородами та іменними стипендіями від благодійного фонду «Майбутнє Херсонщини». Анна Бінбєря, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія». Монастирські старці – образи святих та апостолів. У Херсонському обласному художньому музеї імені Шовкуненка відкрито персональну виставку нашого художника-земляка Єгора Толкунова. Нова експозиція є особливою, вона відчиняє вікно у потаємну кімнату душі митця. Храм душі під такою назвою у Херсонському обласному художньому музеї відкрилася персональна виставка полотен художника Єгора Толкунова. Відвідувачі зможуть побачити 27 робіт, виконаних у різний період упродовж останніх 10 років. На картинах – портрети монастирських старців, його герої, дещо відсторонені від глядача і занурені у світ власних роздумів. Митець уміло передає їх характер і стан душі. Сьогоднішня виставка вона особлива тим, що художник нам відчиняє вікно у свою душу. І тут ми бачимо зображення, які присвячені, перш за все, це образ його сина, присвячені монастирю, пошуку істини, християнській, можна так сказати, дорозі. У всіх своїх полотнах Єгор Толкунов намагався донести ідею, що в душі кожної людини завжди знайдеться місце для високих почуттів, що ми повинні не прогаяти найголовніше – пошук сенсу життя. Релігійна тема у творчості Єгора Толкунова не випадкова, адже його син Андрій, будучи талановитим художником, обрав усамітнений шлях пізнання Бога, ставши ченцем. Саме його портрети – один із головних образів на полотнах майстра. Ну, так как у меня сын живет и служит в Свято-Успенском монастыре, город Печоры, я к нему часто езжу и непосредственно пишу монаху. Вот отсюда они и возникли. Портреты, да, человек, по-моему, самое, что не есть, интересное для художника. Також Єгор Толкунов брав участь у розпису церкви Святого Миколая Чудотворця під Миколаєвом. Написав кілька десятків іконостасних образів святих, апостолів, мучеників, портретів ченців та служителів церкви. Однак не лише релігійна тема підкорилася Єгору Єгоровичу і його доробку, урбаністичні пейзажі, абстрактні твори та портрети сучасників. Вот эта выставка, которая позволяет подняться на ступеньку выше от высокой человеческой, но все-таки ограниченной культуры к миру духовности, когда можно распахнуть окно, а окном является картина, и увидеть вечность. Эти картины не ставят вопрос, что есть истина, они дают ответ на него, и в этом их главная ценность. Конечно, Егор Егорович виртуоз, как бы такая огромная школа у него, и... Кажется, некая простота в каждой работе присутствует. Но именно в этой простоте и заложен какой-то потенциал огромный, к которому нужно многим молодым стремиться, чтобы так локально решать такие очень сложные душевные вещи. Усіх охочих побачити роботи Єгора Толкунова запрошують відвідати виставку «Храм душі», яка триватиме до кінця цього місяця у Херсонському обласному художньому музеї. Ольга Швидка, Ігор Печенко, телеканал «Скіфія». У Новій Маячці Олешківського району жителі вже знають, напевно, що в першу неділю червня керівництво населеного пункту потурбується про організацію святкового дійства «День селища». Рік нинішній не став винятком. Новомаячківці з розмахом відзначили 212-й день народження малої батьківщини. Своїми силами підготували концертну програму, відкрили виставку місцевих майстринь, провели спортивні змагання. Тож і жителям селища, і гостям з області та району було на що подивитись і переконатись, що люди сільські вміють не лише працювати, а й організовувати собі дозвілля. Подробиці у сюжеті Олени Проценко.
Місце зустрічі змінити не можна, тому за будь-якої погоди вже традиційно 12 років поспіль в першу неділю червня у Новій Маячці відзначається День селища. 212-та річниця заснування населеного пункту була тематичною. На перший план вийшли майстрині, народні умільці, ті, які власноруч вміють з нічого створити красу. На імпровізованому ганку відкрили виставку поробок і вишивки. Багато хто був вражений, і питання, звідки у людей сільських після виснажливої праці на городах вистачає сил на хобі, залишилося відкритим. А самі майстрині відповіли просто. Ми кожного року чекаємо це дивовижне свято, тому що для нас це свято селища, це як наша маленька батьківщина, наша частинка, де ми народилися, зросли, і прийти на це свято, я думаю, що це повинен кожен прийти, подивитися і прийняти навіть участь. Будемо співати і танцювати для всього люду зі святом всіх. Бути небайдужими до того, що відбувається поруч, мабуть, і є об'єднуючим для громади. Наповну на святковій сцені викладалися як маленькі артисти, так і дорослі виконавці. Ходити до будинку культури кожного дня у селян немає часу. А от розвивати культуру у керівництва бажання є. Концерт викликав масу позитивних емоцій, за що учасники отримували бурхливі оплески. Нашому селищу сьогодні 212 років. Сьогодні зібралися і малі, і старі, а відсвяткувати день народження нашого селища. Я вітаю всіх зі святом, бажаю міцного здоров'я, добробуту, злагоди і миру. Дай Боже, щоб їх труд був легшим, але й корисним не тільки для заможного життя, але й для духовного багатства. Дай Боже всім радості, миру, спокою, небесного покровительства Господнього. І призиваю на всіх вас Господнє благословення. Зі святом вас, мої дорогі! Перше за багато років на святі були посадовці з області. Ще один показник небайдужості – знати і побачити на власні очі, як живуть та відпочивають у селах регіону. Свято вашого села, родинне свято, день народження села. В такий день хочеться побажати здоров'я, хочеться побажати благополуччя і мирного неба над головою. Вітаю вас святом! Слава Україні! Серед гостей свята і екс-голова селища Андрій Костиря, адже ідея організовувати день народження населеного пункту належить йому. Ми всі об'єдналися. Як можна більше уділили поваги друг до друга. Менше покоління до старшого покоління. Старше покоління передало меншому поколінню, і щоб була повага і злагода. Коли це все є, тоді є і радість, і є і життя. Всім бажаю мирного неба, благополуччя і здоров'я. Дякую. У Новій Маячці життя вирує. Тут народжуються дітки, розвивається інфраструктура, залишається молодь. І наступного року вони всі разом зберуться на площі біля будинку культури, аби продемонструвати свої досягнення. Олена Проценко, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Нова Каховка запалює зірки. Саме тут відбувся 16-й міжнародний конкурс академічного мистецтва юних талантів «Віват Музика». Концертна програма була досить насиченою. Класична, інструментальна, вокальна, камерна та симфонічна музика звучали протягом 5 днів. А на заключному етапі побували і наші журналісти. Репетиції, переживання і змагання вже позаду. Це заключний етап, де представлені кращі номери. Проте інтрига залишається, адже нагородження переможців попереду. Вже традиційно у конкурсі звучать твори сучасних українських композиторів, адже саме вони були ініціаторами народження такого свята музики. До Національної спілки композиторів долучились представники Херсонської, місцевої влади, благодійні фонди, меценати, обласна філармонія. Інформаційну підтримку вже не вперше надає ТРК «Скіфія». Цей конкурс став справжньою прикрасою мистецького життя не тільки Нової Каховки, області, а й всієї України. Хочеться подякувати міській владі за можливість, за надання такої можливості нашим дітям виступати на оновленій сцені. Такі
Такі конкурси дозволяють не просто продемонструвати власні надбання, а й знайти нових друзів та відчути яскраві емоції. Анастасія Щуцька вже не вперше бере участь у подібних заходах. Кожен вихід на сцену, ділиться враженнями дівчина, особливий. Дуже хвилюєшся спочатку, але потім все врівноважується і ти щиро посилаєш людям тільки радість і щастя. Кожен конкурс я стараюсь себе в чомусь перебороти. Свій страх, чи коли руки трусяться, буває також часто, то я стараюся не хвилюватися, у Бога помолилася і, звичайно ж, починаю виступати. Бандура – це моє життя. Є бандура – є життя, не бо бандури – нема життя мого. Хвилююча мить нагородження переможців конкурсу. Цього разу гран-при отримав піаніст з Миколаєва. Перше время я чувствовал просто какое-то оцепенение. Я не мог пошевелиться несколько секунд. Я не мог поверить. Я думал, что это все сон, что это все нереально. Я не ожидал, если честно, что мне удастся взять гран-при. Потому что очень серьезная конкуренция была среди піаністів, очень мощные піаністи. 16-й міжнародний конкурс «Віват музика» завершився. Проте популярність його зростає і вже наступного року місто Нова Каховка знову очікує до себе в гості талановиту молодь. Анна Коробова, Наталя Верлата, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». Це всі новини на сьогодні. Таким побачили цей день мої колеги, таким його і запам'ятаємо. Всім приємних, плідних і теплих вихідних бажаю. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза, місцями град. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 15, плюс 20, вдень 24-29 градусів тепла. По Херсону температура повітря вночі плюс 15, плюс 17, вдень 26-28 градусів тепла.